Привіт усім! Я Олена Філіпова, ваш консультант з краси. Це плаття має цікаву історію. Це саме модне плаття, яке є в мене, мається на увазі модерне. Це плаття-халат на запах з дуже хорошої тканини, гарне поєднання. Я побачила її на сарі Джесіці Паркер і захотіла таке відшити. Понесла до свого улюбленого кравця, ми її пошили. Я оділа сукню і зрозуміла, що щось не так. Вона висіла в шафі майже рік, коли я вирішила, що пора її оживляти. Ми міняли ширину, бо вона була дуже вільна. Ми збирали рукави, бо вони були такі китайські. І аж нарешті, коли я зрозуміла, що комір надто великий і такій високій дівчині, як я, він не пасує, бо Сара Джесіка Паркер маленька. І ми зменшили комір, тобто ми його переробили, і зараз я з задоволенням ношу цю сукню. Тобто, коли ви надихаєтеся ідеями інших, вважайте на те, що фігури інші, сезонні типи інші, комплекції інші, і те, що гарне на комусь, не обов'язково буде гарне на вас, так, як і сталося зі мною цього разу.